Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 квітня. Сьогодні у випуску. З'явився. Міський голова прийшов до суду після тривалого лікування і вирішив змінити суддю. Навчальна тривога. Євробазар перевіряють на пожежну безпеку. Сезон толок. Чи готові сумчани вийти на прибирання міста? З'явився. Після тривалого лікування міський голова прийшов до суду, де розглядається справа про вчинення ним правопорушення, пов'язаного з корупцією. На засіданні сторона захисту вирішила змінити суддю. 16 січня 2018 року меру Сум Олександру Лисенку вручили два протоколи про корупцію. Мова йде про голосування за премію до посадового окладу. На думку правоохоронців, голос Олександра Лисенка був вирішальним для прийняття такого рішення на сесії міськради і премію серед інших отримав він сам. Справа розглядається в Зарічному районному суді міста. З 21 лютого міський голова не відвідував засідання, перебуваючи на лікарняному. Минуле слухання пропустив, а сьогодні прибув до суду не сам, а з групою підтримки однопартійців. Я вчора обов'язково би прийшов, але був з родичами на поминальному дні. Сьогодні є відповідна повістка, і я за цією повісткою прийшов до суду. Міський голова повністю заперечує звинувачення на свою адресу. Що стосується нашої позиції по цій адміністративній справі, то ми будемо доказувати нашу правоту. Рішення НАЗК номер 839, де чітко прописано про те, що дане голосування не є порушенням і воно не стосується саме тільки одного Лисенка. Воно стосується всіх сьогодні працівників Сумської міської ради. Моєї вини, жодної вини в даному випадку немає. На самому початку засідання сторона захисту подає заяву за підписом Олександра Лисенка про відвід Ірини Клімашевської, головуючого судді по справі. Вважаю, що суддя Клімашевська підлягає відводу. Сумніви упередженості також викликає те, що судом по аналогічній справі про притягнення секретаря Сумської міської ради Баранова Андрія Володимировича до адмінвідповідальності за вчинення аналогічного правопорушення вже приймалось. Тому, на нашу думку, у суду вже сформована думка, що вина Лисенка у даній справі є доведеною. Оскільки заява про відвід судді розглядатиметься іншим суддею Зарічного районного суду, Ірина Клімашевська вирішує наступне. Враховуючи, що надійшла така заява про відвід, до її вирішення я не маю можливості продовжувати слухання справи і дану заяву я передаю для автоматизованого розподілу, оскільки дана заява буде розглядатись іншим суддею Зарічного районного суду міста Сума. В зв'язку з цим ми відкладаємо розгляд справи за адміністративним матеріалом, складеним відносно Лисенка. Для забезпечення явки мера на наступне засідання суду, яке відбудеться 24 квітня, Олександру Лисенку вручено повідомлення під особисте зобов'язання. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. У день працівників пожежної охорони вогнеборці ліквідували умовне загоряння в Євробазарі. Торгово-розважальний центр став четвертим, який перевірили в Сумах. Перевірку стану пожежної безпеки центру починають з четвертого останнього поверху. Там розташовані дитячі атракціони. Адміністрація переконує, у випадку надзвичайної ситуації відвідувачам нічого не загрожує. Торговий центр у 2016 році був, тому він відкритий вже по сучасним, по новим требованням пожежної безпеки, які існують в нашій країні. Значить, він розроблений так, що в будь-якому місці, де б не виник очаг возгорання, у людей, знаходящихся в торговому центрі, є можливість евакуюватися на 3 евакуаційних виходи. Всього їх 6. Безпечно вийти має допомогти система димовидалення. 4 вентилятори на даху не дають диму швидко заповнити будівлю. Місце, де виникло загоряння, після спрацювання датчиків заливається водою у радіусі 10 метрів. Пожежна дружина у складі 4 працівників в разі потреби може скористатися пожежними шафами, яких у будівлі 120. Окрім цього, є сирена, гучний зв'язок та можливість відправити сигнал на централізований пульт пожежної охорони. Наскільки ефективні всі ці заходи, демонструють наочно. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Дві хвилини і у будівлі нікого немає. Ще через дві приїздить перша пожежна машина. Не забарилася і пожежна автодрабина. Перешкод для неї не виникає. Розгортається оперативний штаб, звідки координується робота вогнеборців. За 10 хвилин рятувальники звітують про успішну ліквідацію пожежі. Проводиться сьогодні пожежно-тактичні навчання на даний об'єкт. Залучені пожежно-рятувальні підрозділи міста Суми. Відпрацьовано відну погасінню пожежі на 4-му поверсі. Підрозділи зі своєю задачею справилися. Пожежу умовно ліквідовано, загиблих травмованих немає. Такі ж перевірки вже проведені в мануфактурі, Лавині та Універмазі Київ. Та чи вважають сумчани безпечними торгово-розважальні центри з огляду на трагедію в російському Кемерові? Після тої ситуації є небольші опасіння. Ну я, в принципі, без всяких сумнівів і там боязні зараз зі своєю дочкою, жіною хожу в мануфактуру, в Лавину. Відвідувати потрібно, тому що це наша життя, це наше оточення. Але тепер, після цих подій, які відбувалися недавно, потрібно це робити просто з осторожністю. Ізучити всі виходи і входи, а потім вже відвідувати. Стараємося дітей, звісно, не брати в масові такі місця без надобності, хоча б, щоб зберегти життя дитинку. Після тих подій задумуємося частіше, що може таке, не дай Бог, статися. Та ще, як от показували, що пожежна перевірка була, там універмаг Київ перевіряли, що навіть лісниця не могла під'їхати і, не дай би Бог, що случилось, то вони не могли евакуювати людей. І ці ж більш сучасні мануфактури, Лавина, то може тут і не так опасно. На жаль, ми зараз припинили ходити туди. Ну, а я думаю, надалі всі помилки зроблять, висновки зроблять, і я вважаю, що буде найкраще. Дітям це подобається. І треба, щоб все у нас було безпечно. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. За вихідні в області сталося 50 пожеж. Загоряння зафіксовані майже в усіх районах Сумщини. Причина – спалювання сміття та листя. 97 пожеж за тиждень, більше половини з них за вихідні. Загоряння сухої рослинності, говорять рятувальники, стається через необачність жителів області. Вкотре закликаємо громадян – не кидайте недопалки у траву, не спалюйте навмисно сухостій. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або в лісовій місцевості не будьте байдужими. Спробуйте загасити загоряння самотужки – водою, ґрунтом або гілками листяних порід дерев. Якщо вогонь досить значний, негайно викликайте службу порятунку за номером 101. Нерест 2018. До 29 червня в Україні діє обмеження на вилов риби. Втім, браконьєрів це не зупиняє. Щодня працівники Державного агентства рибного господарства виявляють не менше 10 порушень. Аби запобігти злочинам, рибоохоронний патруль та поліцейські влаштували спільний рейд. Рейд розпочався від річки Псел у Сумах до селища Низи. Проінспектували також місця риболовлі на річці Сироватка. Під час проведення рибоохоронного рейда був затриманий громадянин, який займався незаконним виловом риби, заборонений знаряддя улову. В нього було вилучено плавсередство, човен ПВХ і дві заборонених знаряддя улови, дві сітки. На громадянина складений адмінпротокол по 85-й частині 4-й. Під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено по річці Псели, річки Сироватка, заборонений знаряддя улову в кількості 12 штук. На них було складений акт безхозу. Обмеження на вилов риби діють до 29 червня. Законодавство дозволяє любительський лов риби тільки в межах населеного пункту, тільки з берега. І виключно однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком. Всі інші методи та способи лову під забороною. Також в період нересту суворо забороняється пресування на водоймах всіх плавзасобів. У Сумах стартувала унікальна інформаційно-освітня платформа «Академія сімейного бізнесу». За словами ініціаторів регіонального представництва Міжнародної торгової палати ICC Ukraine, проект має стати ефективним майданчиком для комунікації бізнес-середовища міста та області.
Академія сімейного бізнесу – перший подібний проект в Сумах. Розрахований в першу чергу на власників бізнесу, керівників та учасників ділових проєктів, а також людей, які не знають, з чого розпочинати власну справу, але мріють про неї. Це знання про нові проекти, додаткові можливості для розвитку, підвищення ефективності, збільшення доходу та прибутку. Мы живем в мире в целом, в эпоху глобализации. Это эпоха, которая характеризуется быстрыми изменениями. И то, что мы знали вчера, уже не актуально. То, что было вчера, это уже не интересно. Поэтому и модели бизнеса очень успешно, быстро можно изменить, трансформировать и сделать наши проекты доходными. Підтримати освітній проект академії вирішило регіональне представництво ICC Ukraine. Переконані, для розвитку країни та Сумщини, зокрема, важливо розвивати малий та середній бізнес. А для цього потрібен новий, незаангажований погляд на ефективне керівництво власною справою. Бизнес как таковой на Сумщине, он для нас имеет очень большое значение, поскольку вот, занимаясь проблемами и внедрением от Международной торговой палаты различных проектов, IT-проекты, мы увидели, что очень хочется, чтобы образованность наших сумчан была в бизнесе намного выше. У нас прекрасные учебные заведения, которые дают хорошее образование, но к этому образованию нужно еще дополнительно делать такие проекты, которые бы, прежде всего, на таких площадках, как сегодня, объединяли разные бизнеса. Перша зустріч в рамках Академії сімейного бізнесу зібрала до сотні місцевих підприємців, які більше години спілкувалися з інфотьютором, кандидатом філософських наук, бізнес-тренером зі стратегічного і системного розвитку підприємств Вікторією Мельник. Наконец-то у нас тоже в Сумах начинается что-то, шевеление какое-то в этом направлении. С удовольствием приняла приглашение от Владимира Алексеевича Демура, который пригласил на это мероприятие, и решила прийти и послушать. Скажем, ну, на сегодняшний момент это актуально, потому что как бы все думают, что кризис и что это все, это конец. Наоборот, как здесь говорит преподаватель Виктория, это кризис, это перемены, это всегда глобально что-то происходит, и к нему не только нужно пристраиваться, нужно им управлять. Здесь, я так думаю, в принципе, в этой академии будут учить, с удовольствием буду участвовать. Хотелось бы понимать, что происходит. Вікторія Мельник говорить, впродовж року більше 2000 підприємців пройшли одноденні тренінги, 200 пройшли навчання від 3 до 6 місяців, а 20 вже відкрили прибуткові проекти. На сегодняшний момент иметь тьютера, иметь человека, который сопровождает и подсказывает тебе, как делать твой бизнес более эффективным, это очень важно. И я счастлива, то, что я познакомилась с Викторией Мельник, и полтора года фактически мы движемся вместе. Плюс мой бизнес, которым я занимаюсь, мы стали самым динамичным агентством в Украине. Поэтому есть результаты. И мои личные доходы удвоились в 5 раз. Навчальний курс Академії сімейного бізнесу розрахований на півроку, 12 тематичних блоків по 1,5–2 години. В рамках одного передбачається як зустрічі, так і вебінари з інформаційними листами. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. «21 квітня в Україні відзначатимуть День довкілля. Його святкують щороку у 3-ю суботу квітня. В цей день по всій країні проводять толоки, висаджують дерева, клумби та прибирають сміття. Долучитися до свята закликають і жителів області, аби спільними зусиллями зробити свої міста і села чистими. Чи підтримують таку ініціативу сумчани – дивіться далі. Буду. Коли плануєте? Чим саме будете допомагати нашому місту? А я возле дома выбираю себя. Так что, да. Ну, если где-то будет организовывать ее субботник, то, конечно, обязательно, потому что город очень грязный, нужно убирать. Живем в частном доме, поэтому мы уже порядки подновили у себя около дома и вокруг. Так что, а так, не знаю, даже не могу сказать, потому что, ну, на работе, целый день на работе. Должно быть, где-то это все видно, вот не только там в интернете посмотреть, ну, иногда не успеваешь, да, почитать, а чтобы и где-то это на улицах было видно. Что такого-то числа будет там такое-то, просьба, кто желает, выходите. Мне, наверное, нет времени. Всегда было так, что мы собирались сами. Желательно, конечно, потому что, как говорится, сами насорили, сами убрали. Думаю, буду, потому что надо убирать. У нас люди очень плохо себя ведут в этом. Мусор разбрасывают постоянно, бутылки, особенно на пляжах. Так что надо будет пособирать его.
У нас був суботник, ми вже все покрасили, повбирали, позагрібали, попалили. Обов'язково. Я відношусь до тої вікової групи, яка завжди ходила на талоку. І завжди обов'язково. А біля свого будинку, наприклад? Займаємося клумбами, висаджуємо цвіти. До суботника? Ні. Я не в курсі. Якщо буде іменно в нашому районі, звісно, будемо. Ми вийдемо на площадку дитячу і красити поможемо. Тому що, к сожалению, в такому жахливому все состоянии, що хочеться дітям зробити якось праздник, і щоб було красиво, було де гратися їм. Якщо немає можливості, ми здавали гроші там, на побілку, на посадку деревьев. Ми так допомагали. А зараз ми вже подросли, можемо теж вийти допомогти. Я лично участвував вместе з сусідом деревья, те, которые фруктовые, находятся у нас на клумбе. Мы их опиливали, так скажем, ну, те, которые аварийные, потому что детская площадка рядом, вот. Перекапывать, там, цветочки соседи садили. В частности, там, лавочку надо сейчас сделать. Ну, то есть работы много. Да, завтра в субботниках. Школа. А кто там им будет работать? Ну, кто сами, конечно, есть, это наши сами жители. І оце, як ми на моє дворник, оце підмітаємо тут. Це самі ми робимо, бо це наша хата. І ми це все робимо самі. Я не убираю, я не мусорю, мені це не треба. Ну а як же, звичайно. Сама вийду, всіх своїх виведу. У нас виходить так, що ми самі. Можливо, там і повинні бути якісь служби спеціальні, але в нас немає. Ми самі себе обіходжуємо. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.